Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення Галичина. Це програма про головне в деталях. І сьогодні у нас на скайп-зв'язку майор Збройних сил України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок. Говорити будемо з паном Олегом про ситуацію на фронті. Також зачепимо важливі суспільно-політичні виклики, котрі сьогодні дає нам сьогодення. Пане Олеже, слава Україні! Слава Україні, товариство, вітаю. Героям слава, дякуємо вам, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте, яка ситуація на фронті там, де ви зараз є? Бригада, в якій я несу службу, тримає оборону на Запорізькому напрямку нашої країни. Ситуація там, в принципі, така, як і по всій лінії фронту. Ворог намагається забирати ті позиції, які в нього були втрачені, пробує контратакувати. Очевидно, в них там встановлені якісь певні терміни. Відповідно, вони шукають слабкі ланки нашої оборони. Ситуація є доволі напруженою, хоча не такою, як, наприклад, на Покровському напрямку, де сьогодні, в теперішній час, є найбільш така критична, хоча контрольована ситуація. Ми дякуємо вам, вашим побратимам, дякуємо всім, хто зараз у Збройних силах України, нашим братам і посестрам, за те, що даєте нам можливість працювати. Ми вам дуже за це вдячнимо, молимося за те, щоб всі повернулися живі-здорові додому, і як Богу швидше настала перемога, щоб ми жили під мирним небом нашої держави і продовжували відновлювати нашу неньку Україну. Щиро вам дякуємо за це. Передавайте великі вітання всім своїм побратимам. Вам також дякую. Вам також дякую. Молитва – це важливо. Господь з нами, українцями, і Матінка Божа завжди нам опікувалася. І переконаний, що для кожного бійця Збройних сил України зараз потрібен ангел-хоронитель, який на його плечі буде його оберігати, як і зрештою всю Україну. Ми з вами окреслили тему нашої розмови як військово та суспільно-політичну. І, звичайно, до цього часу у всіх болить смерть Ірини Фаріон. Ви робили з цього приводу окрему заяву. Що можете сказати далі? І які сумніви вас найбільше бентежать? І як розвивається взагалі загалом справа? Що можете знати і про що знаєте, перебуваючи там на фронті? Та інформація, яка в мене є, це інформація від моїх побратимів, які тримають контакт з адвокатами. Відповідно, є деяка інформація, є певні позитивні зрушення в слідстві, але не гнівайтеся, я би не хотів розповсюджувати саме через те, що це може просто нашкодити загальній справі. Знаєте, коли часом появляються десятки, а то й сотні різних версій, всяких фантазій, і відповідно формується громадська думка, то потім це може досить негативно впливати на тих, які провадять слідчі дії, зрештою на загальний висновок. І найважніше, що нам потрібно знати, це правду, що ж відбулося. І не тільки нас цікавить безпосередній виконавець цього жахливого злочину, коли фактично в центрі міста Львова відбувається такий жахливий злочин, постріл скроню не просто громадянина нашої держави. Ірина Фаріон була знаковою особистістю, вона фактично в тилу тримала свій фронт, наш фронт, захисту української мови, національної ідентичності. І для мене особисто немає жодного сумніву, що безпосередньо направляла рука вбивці Кремль і Москва, для якої дуже вигідно, та зрештою то згідно їхніх навіть історичних традицій, знищувати отаких людей, ідеологічно потужних людей, за якими які продукують світогляд, які продукують ідею, і за якими буде йти суспільство, захищаючи свою національну суть.
національного ідентичності. От згадайте, наприклад, вбивство того ж таки Євгена Коновальця, вбивство Степана Бандери, шестидесятників. Ну, власне, це такий почерк Московії. Вони знаходили кожного разу всяких манкуртів, зрадників серед українців, яким вкладали в руки зброю, які знищували власне наших тих таких провідних ідеологічних, політичних і громадських діячів. Тобто ми розуміємо, що за цим 18-річним хлопцем, за цим 18-річним хлопцем стоять, зрозуміло, московські сили, чи вдасться нам все ж таки знайти їх і притягнути до відповідальності? Ну, знову ж таки, хоч я маю певне переконання, хто є вбивцею, але я б не хотів зараз констатувати, щоб навіть нас з вами не звинувачували, що ми без рішення суду там визнаємо чи там називаємо того, хто є вбивцею. Але вплив на вбивцю кремлівських ФСБшних сил, чи напряму, чи посередковано, чи через певних посередників, був однозначно. Якщо говорити про молодих людей, це зараз я не уточнюю конкретно, а так якби узагальнюю, то в підлітковому віці багато хто з юнаків і юнок, не тільки серед українців, а взагалі в цілому світі, дуже сильно піддаються різним субкультурам. І, знаєте, для того, щоб довести свою якусь можливу причетність до того товариства чи до тих ідей, які продукує те товариство, їх спонукають на певні дії, навіть на певні зачини. І в такому віці досить легко знайти психологічний вплив для того, щоб цей несформований ще організм чинив подібні жахливі злочини. Зрештою, в Москві цілі інститути психології працюють над тим, планують подібні заходи, і кажу, чи це було НКВД, чи КГБ, чи зараз ФСБ, почерк їхній абсолютно не змінився. Ми це маємо усвідомлювати і розуміти. Зрештою, для нас, для української нації, втрата Ірини Фаріон, вона дуже є чуттєвою. Ми це відчуємо і в майбутньому. Але я більше переконаний, що її життєвий шлях, її важка праця на Україну, на українську національну ідею, на захист української мови, традиції, культури, збереження національної ідентичності, всі ці справи не були б не будуть марними, тому що Ірина після себе залишила величезний доробок своїх статей, своїх різних передач, відео, звернень, блогів, книжок. Але зрештою найважніше це та ідея українського націоналізму, величі української нації і причетності нас усіх до цієї великої нації Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Степана Бандери, Романа Шухевича. І оця любов, безмежна любов до свого і здатність і бажання захистити своє. От власне те, що вона і ми пропагувала, воно посіяло вже досить серйозне зерно, яке не просто зійде, воно вже сходить. І ми це відчуваємо. І ми, от, навіть я тут, скажімо, спілкуючись з своїми побратимами, а я служу в бригаді, де переважно представники Східної України, це добровольці, мобілізовані з Дніпра області, переважно. Тут є і з Луганська, і з Маріуполя, і з інших частин нашої великої України, то я вам хочу сказати, що от я відчуваю ті зміни в поглядах навіть за цей короткий період війни. І дуже важливо, коли люди починають нарешті усвідомлювати, хто ми є, чийого ми роду, вони починають згадувати своїх батьків, своїх бабусь, дідусів, коли вони їх там щось вчили, розказували. Тобто кров грає, українська кров грає. І власне, тоді, коли нація відчує себе власне нацією, відчує себе господарем на своїй землі, відчує себе, ну скажімо, великою родиною, тоді таку націю неможливо перемогти. Зрештою, як і я зараз переконаний,
що якою б потужною не виглядала Московія, якби вона не брязгала зброєю, скільки би кине з рота не виприскували всякі ті лаврови, пуйли і інші, вони нас не здолають ніколи. Будемо відстежувати за ходом розслідування і будемо очікувати на справедливе рішення і будемо разом з вами вірити в те, що вбивці Ірини Фаріон будуть покарані. У нас не так багато часу, тим більше ви зараз перебуваєте на фронті. Ситуація може змінитися у будь-який час і може обірватися зв'язок. У мене ще є до вас багато питань. От, наприклад, цікавить ваша думка щодо перенесення війни на територію Російської Федерації. Як ви розцінюєте хід Збройних сил і наскільки він змінив хід війни, зрештою, в нашому протистоянні проти московитів? Дуже позитивний і правильний стратегічний крок нашого вищого командування військового. Московію можна перемогти тільки тоді, коли війна буде перенесена на їхню територію. Крім того, я вам хочу сказати, що це дуже морально-психологічно посилило внутрішню ситуацію у військах. Ну, я знаю, як у нас, відразу в перші дні, коли окремі підрозділи увійшли в Курську область, то настільки було величезне піднесення і натхнення серед багатьох воїнів, мені навіть дехто казав, ох, я би хотів туди, а може там хоч якийсь батальйон не знав, що і бригада буде туди перекинуто. Тобто, в принципі, таке відчуття потрібно для воїна на фронті, особливо в такий період, коли ми вже більше року часу фактично стоїмо в обороні, і не завжди є позитивна інформація з інших ділянок фронту, особливо коли ми там втрачаємо якусь частину нашої території, хоча я переконаний, що втрачаємо тимчасово, але отака інформація наших перемог і нашого просування, і причому ми розуміємо стратегічні цілі, для чого це все робилося, воно дуже сильно підняло дух воїнів. І я вам хочу сказати, що ще з більшим ентузіазмом хлопці виходять на позиції. Ну, я вже не говорю про позитив, скажімо, в міжнародному сенсі. Багато наших союзників побачили, які так пригальмовували щодо допомоги, яка нам дуже вкрай необхідна, потрібна. Все-таки переконалися і побачили, що не можна списувати українське військо, це вже дехто робив. Ну, бо нам досить шкодять всякі різні так звані аналітичні статті, які часом появляються в різних засобах масової інформації, в тому числі і зарубіжних. Хоча ми розуміємо, що Московія, до речі, тут також працює. Вони ж фінансують, і ПСО їхнє дуже активно підхоплює будь-який негатив, він роздмухує досить серйозно, як і всередині України, створюючи таку не зовсім сприятливу атмосферу, як всередині війська, так і, наприклад, серед цивільного населення. До речі, нам це дуже шкодить, коли починається ниття, всякі мявкання різних там блогерів, телеграм-каналів, всі там ставлять під сумнів, переможемо, не переможемо, а може треба щось там домовлятися, а треба йти на якісь перемовини. Ну, скажіть, з ким що говорити? Тим більше, що Путін озвучив і оголосив, які умови його перемовин. А він готовий йти на перемовини виключно за умов повної капітуляції України. Невже ви того не розумієте? Невже от ті, хто роздмухують в суспільстві оту істерію, що треба там з кимось щось домовитися, ну не можна з ним ні про що домовитися. Це не є домовленості, це є лише, як то кажуть, гра в одні ворота, в українські ворота, на превеликий жаль. Бо Москва розуміє тільки мову сили. Зрештою, їм і вірити не можна, тому що вже неодноразово переконувалися, що будь-які домовленості чи навіть договори офіційні, які вони підписували, вони просто потім, коли їм це було вигідно, вони їх не дотримувалися, вони їх переступали і знаходили там мільйон пояснень, чому вони так зробили. Тому для нас тут, безпосередньо для бійців, які беруть участь в бойових діях, ну всі все-таки все одно приходять десь там в тих телеграмах, тих
тих, як то кажуть, соціальних мережах, десь там гуляють, там Ютуби дивляться. І от коли починається такий настрій, такий зрадницький настрій, такий настрій такої поразки, знаєте, ну потім приходять, обговорюють, десь хтось щось почув, десь хтось щось не розуміє. Я кажу, хлопці, дивіться, ви ж розумієте, що я в цивільному житті був політиком, тому ви мене спитайтеся перше, я вам все пояснюю і розкажу, бо, наприклад, я зразу фіксую, хто сказав, значить, ага, сказала така-то людина, значить, на кого вона працює, це ж не просто так, от він собі там вийшов і таку свою думку розказав, тобто, очевидно, що ця людина десь там колись працювала на антиукраїнські сили, на там антиукраїнські структури, зараз є інформація, що там підгодовується московитами, і ПСО руски працює, ну аж, як то кажуть, гай буде. Але незважаючи на це все, ми перемелюємо той весь негатив, і все-таки наше бажання українців захистити свою землю, бо ми все-таки на своїй землі, бажання звільнити свої хати, от буквально вчора там хлопці з Мелітополя, от вони кажуть, нам вже, от дивіться, от тут, то ж той наш напрямок, тут таких 70-100 кілометрів до моєї хати, ну як, я ж мушу туди добитися, я ж мушу туди зайти, так, може там все зруйновано, але я все-таки хочу звільнити свою українську землю, свою домівку. Ну, тому вкрай важливо, щоб ми зараз були єдиними. Всі ті люди, які є в тилу, і ті люди, які є на війні, нам потрібні позитивні емоції. Нам треба, щоб всі відчували, що не буде тут нічиєї в цій війні. Перенесення війни на територію України не тільки підняло бойовий дух нашим захисникам, воно також дало сигнал нашим партнерам, котрі нам допомагають, про те, що з Росією українці можуть воювати. І для того нам потрібно в першу чергу дозволити бити зброєю, яка мала би більшу силу ураження. На вашу думку, коли зможуть зняти обмеження? І чи станеться це скоро, чи воно, можливо, знову буде затягуватися у часі, бо наші союзники відчувають, що до цього часу, коли ми реально показуємо, що відбувається на полі бою, що ми вже принесли війну на територію Російської Федерації, вони далі продовжують боятися московита і не дають нам зброю, не знімають обмеження з цієї зброї, яка могла би дати ще більший результат і прискорити нашу перемогу. Та перенесення війни на територію Росії, там на початках ви умовилися, я перепрошую. Дивіться, ми маємо також розуміти, що західний світ в першу чергу виходить зі своїх власних інтересів. Чи Сполучені Штати Америки, чи європейські держави. Ми повинні розраховувати першочергово на свої власні сили, ну і звісно на наших союзників. Так, я з вами згоден, але не на всі 100%, що це є основний фактор, але один з таких факторів, що нам може дати можливості бити зброєю далі, ніж ми зараз можемо, в глибину Росії. Це є наші успіхи. От той же захід на територію Курської і Білгородської області, чи, наприклад, успішна атака українськими дронами нафтопереробних заводів вже в Москві. Ну і ви ж не тільки врахуйте, що це додає позитиву серед європейців і американців, серед наших союзників, але це і все-таки крок за кроком, крапля за краплею чинить паніку в суспільстві московитів. Вони також починають панікувати, і одне з наших завдань – це сіяти таку паніку і змухувати таку внутрішню кризу там, всередині. Я ще поки що не бачу передумов до вибуху національних революцій, але крок за кроком нам до того потрібно йти, бо революційна ситуація, вона може виникнути дуже швидко. І от навіть коли ти десь не відчуваєш, коли відбуваються якісь там кроки, ніби немає реакції, ну скажімо, в великої кількості пригноблених
Московією народів, які знаходяться зараз в складі Російської Федерації. Але в один момент все може вибухнути, і це для нас буде дуже позитивно. От саме тому московити, вони ж відправляють на війну першочергово представників тих якраз і малих народів, щоб їх перемолоти, щоб їх знищити. Хоча зараз, як полон беремо, то раніше не було там, ну, не попадалося нам з Москви, з Санкт-Петербургу призовників, чи контрактників, чи вагнерівців. Ну, зараз такі є полонені. Ми маємо ще одне важливе питання. Верховна Рада України на законодавчому рівні заборонила московський патріархат. Тут виникає питання, як скоро нам вдасться позбутися цієї ворожої церкви, як ми називаємо філія ФСБ на території нашої держави. І чи не підуть вони у підпілля, чи справляться наші відповідні органи і сили з тим, щоб знищити московський патріархат на території нашої держави? Ну, я би не впадав в ейфорію, тому що дійсно одним таким рішенням, яке дуже довго ухвалювалося. Ви знаєте, я можу згадати, що ще в 2005 році, коли я був народним депутатом України від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я тоді подавав депутатські запити, і вони, до речі, були проголосовані, в тому числі до тодішнього президента країни, до Генеральної прокуратури про заборону Моспархату на території України і про перейменування Української православної церкви Московського патріархату в Російську православну церкву і надання їм статусу іноземної церкви. От зверніть увагу, це був 2005 рік. І з цього моменту ми послідовно подавали законопроекти про заборону Московської церкви. І це робилося тоді, коли «Свобода» мала фракцію в 12-14 році. І це робилося потім в 15 році, коли були наші представники, і в 19 році вже наш представник Оксана Савчук з Прикарпаття також перереєстровувала цей законопроект. І кожного разу знаходилися сотні причин, чому його не ставили на голосування, чому не хотіли депутати, в тому числі і ті, які дуже сильно патріотичні. І багато з тих, які зараз кричать: «Ура, ми це зробили!» Але я пригадую, як вони нас тоді, свободівців, пісочили за те, що ми виставляли той законопроект. Як там розказували, що ми хочемо посварити, що ми там чуть чи не агенти Кремля, що такі законопроекти підсовуємо. Ну, дуже так, знаєте, в політиці цікаво спостерігати за тих людей, за тими людьми, які от раніше там іншу лінію гнули. Ну, але дідько з ними, як то кажуть. Добре, що хоча б таке проголосували. Цей закон не є досконалий, але хоча б таке. Зараз мають бути конкретні дії. Та церква має бути однозначно не просто заборонена, вона має зникнути, її не повинно існувати, тому що це є церква-окупант, церква-агресор. І ну, не треба далеко йти і розуміти, що і в сталінські часи ця церква використовувалася як філія КГБ, там НКВД, так і тепер це є частина ФСБ. Ви тільки послухайте, що ті московські попи виговорюють, що вони там благословляють, ніби вони служителі церкви, служителі Бога, але наскільки з їхніх уст звучить ненависть, зрада і... Мається на увазі зрада трактування московського, ну і перекручування української історії, зрештою приниження нас усіх. Я ніколи не забуду, коли ще в часи відродження української держави, я ще тоді студентом їздив по Україні, агітував, і пригадую в Нікополі, от іронія долі, що власне на Великій Україні, на Східній Україні, мені в руки попалася брошура, в якій так і було написано, десь вона в мене є в архівах: «Бог українського язика не слышить», писав. От уявляєте собі, що вони пропагували весь той час. Ну, відповідно, і те, що ми маємо сьогодні, оту ситуацію. Наскільки я розумію, у нас перервався зв'язок. Я розумію, що на фронті зараз не так легко і спокійно. На нашому зв'язку з студією був Олег Гнебок, майор Збройних сил України, лідер
Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми дякуємо за ту можливість розмови, котру мали щойно. Зв'язок перервався. Не впевнений, що нам вдасться його відновити, але все ж таки дякуємо за ті добрі слова, за ті добрі підтримки. Ми обіцяємо, що тилові області нашої держави будуть активно підтримувати, відповідати на всі ваші потреби, всіх наших захисників, де б ви не воювали, чи на Запорізькому напрямку, чи ще десь на лінії розмежування. Завжди звертайтеся, і ми допоможемо. При нагоді звертаюся до всіх наших глядачів, хто нас бачить, не втомлюйтеся допомагати Збройним силам України. Це наближуватиме нашу перемогу. Одне питання, і підведемо підсумки нашої розмови. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, які зараз маєте особливі потреби на фронті, на Запорізькому напрямку, і наскільки допомагають тилові області, або ті українці, котрі мають таку можливість допомагати, чи не опустили руки, чи не втомилися допомагати Збройним силам України? Як ви там відчуваєте? Звісно, що ми дуже вдячні нашим волонтерам, усім українцям, які допомагає Збройним силам України. Ну, не є така активна допомога, як це було на початках, але зараз ця допомога є цільовою. Тобто от вже ті люди, які безпосередньо працюють з відповідними військовими структурами, вони точно знають, що нам потрібно привезти. Звісно, що зараз основна потреба – це є дрони, це є мавіки, особливо мавік 3Т, найбільш такий потрібний для нас, бо це наші очі, зокрема вночі, це ті ж відеокамери, реби, це FPV-дрони, камікадзе, бомбери. Це все нам дуже вкрай необхідно. І я хочу подякувати нашим прикарпатцям, івано-франківцям за ту допомогу, яку завжди надають. І дякую Олександру Лисичеві, голові обласної ради, який нам допомагає, і нашому підрозділу, і Руслану Марцинківу, міському голові. До речі, в нашому підрозділі досить багато прикарпатців служать. І знаю, що разом ми обов'язково переможемо, тому що це є наша земля, я вірю в цю перемогу, яка буде якнайшвидше. Москва обов'язково впаде. Дякую вам за те, що ми всі є разом, разом до перемоги. Перемога буде. Слава Україні! Героям слава, дякую вам за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо за те, що даєте нам можливість працювати, доносити інформацію, яка стосується і справ на фронті, і в нашому суспільно-політичному житті. Дуже приємно було особисто вас бачити разом з нами в ефірі обласного телебачення Галичина. Нагадаю, нашим глядачам був Олег Тягнебок, майор Збройних сил України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тримайтеся там, будемо разом робити все для того, щоб українська перемога була якомога найшвидше. Нехай береже вас Господь Бог, і завжди раді бачити вас в ефірі обласного телебачення Галичина. Дякую, переможемо. Переможемо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!